Всім привіт! Спочатку невеликий дисклеймер. Це наша перша спроба записувати говорилки Котопс. На жаль, у однієї з наших спікерок виникли проблеми з мікрофоном, тому на записі присутні артефакти, які не вдалося усунути на постпродакшені. Просимо вибачення за незручності і сподіваємось наступного разу впоратись краще. Окей, всем привет. Значит, сегодня у нас нестандартный формат говорилки. Мы поговорим о контр-офферах с представителями People Operations, то есть людьми, которые непосредственно занимаются наймом людей. У нас сегодня Светлана, HR Operations Director в NeoGames UA. 15 лет в HR, из них 7 в IT. Работала в том числе в Европе, открывала там офис компании. С нами сегодня Марьяна, IT-рекрутер, и с нами Дарья, Employer Branding Program Manager в компании Star, которая курирует программы по Employment Branding, собственно, в компании Star. Привет! Добрый вечер всем! Привет-привет! Что-то нормально? Да. Я бы хотел, чтобы просто поговорить про эту тему, потому что тема, в принципе, отзывается у многих людей, обсудить, как это выглядит с двух сторон баррикад, так сказать, со стороны соискателя, а также со стороны компании, ну и, возможно, прийти потом к какому-то мнению по поводу того, хорошо контр-офферы или плохо. И, наверное, первый логичный вопрос – это насколько вообще контр-оффер – действенный метод для, ну, действенный рабочий метод для удержания сотрудника. Я думаю, можем начать со Светланы. Дякую, Юра, взагалі за запрошення. Я вперше на вашому каналі. Але справді тема дуже актуальна не лише для кандидатів, а і для роботодавців. І тому сьогодні я буду говорити більше з боку компанії, як це виглядає. З того, як ви мене представили, я просто добавлю, що компанія NeoGames, міжнародна компанія, дуже динамічно розвивається. Вона зараз більше 200 людей в компанії, і плани по найму у нас ще дорости на десь відсотків 50 до кінця року. Тому знаю про найм, наскільки він болючий. Для нас у нас прекрасна рекрутерська команда. Але, на жаль, в цьому конкуруючому світі не завжди вдається так швидко застафити тих, кого нам треба. І одна із причин, навіть уже на фіналі, це те, про що ми, власне, сьогодні говоримо, що кандидати відмовляються від наших оферів в силу того, що їхні теперішні роботодавці роблять їм контр-офери. Я б не хотіла, можливо, торкатися теми етичності взагалі того, чи це правильно, чи це неправильно, в тій мірі, що в кожної людини свої цінності. Так? І ми, допоки ми не розуміємо, яка там ситуація, то важко судити, це добре чи це погано. Але страждають в цій ситуації всі. Компанія, чому, яка претендує на кандидата, тому що вона, потратила час, зробила ставки на цю людину, вона розраховує, що людина вже вийде, вона має попередню згоду від людини, що так, ми досягли якихось домовленостей, як і по зарплаті, так і по срокам і так далі. А потім ми стикаємося з тим, що в останній момент людина відмовляється. Відмовляється, тому що її теперішній роботодавець готовий їй там накинути декілька сотень зверху, і можна зрозуміти людину. Вона залишається в зрозумілих для неї умовах, в тій команді, в якій знає, як все працює, в тих системах, з якими доводилося мати справу. Частіше за все люди залишаються в своїх компаніях. Можливо, Мар'яна добавить щось.
Так, дякую за слово. Я Мар'яна, працюю IT-рекрутером вже більше 5 років в цій сфері. Це все, власне, IT-сфера. Ось зараз в компанії понад 100 чоловік на сьогодні. І, звичайно, постійно активно йде найм, активно хайрінг йде. І справді, контрофери, власне, таке болюче питання, яке, як кажуть, деколи ні звідки з'являється, коли ти надієшся, що все класно, кандидат такий ось захоплений, але потім приходить і каже, все-таки я вирішив залишитися. Чому так буває? Правильно вже Світлана зазначила, що для людей це більш комфортна обстановка. Вони вже спрацювалися як з менеджментом, так з командою, тому їм здається, що їм там буде простіше залишитись, ніж новий процес онбордингу, нова команда, новий колектив, ти не знаєш, які там будуть люди. Тобто, якщо брати людину, залишитися простіше, ніж розпочати щось абсолютно нове, показувати себе наново, скажімо так, як би там не було, але завойовувати довіру, завойовувати авторитет перед новим клієнтом, командою, менеджментом і так далі. Це, звичайно, стресово і досить часто простіше залишитися в тій компанії, де ти є, якщо, ну, там тобі зрівняли всі умови, компенсацію, якісь бонуси додали і так далі. Але завжди є такий момент, що чомусь цей кандидат отримав інший офер, тобто щось його не влаштовувало. І якщо копати глибше, розбиратись, і от, власне, як рекрутери іноді переконують, що все ж таки подумай добре, чи варто залишатися, якщо брати суто статистику, то процентів 80 кандидатів, які залишаються в компанії, які приймають контрофер, і залишаються в компанії, які були, то в районі 6 місяців вони все одно покидають цю компанію. Бо, як показує практика, люди починають розглядати або шукати, коли є моменти, які не влаштовують їх на теперішньому місці. Тобто десь щось є. І коли їм зрівнюють умови, їм зрівнюють офер, навіть в плані чисто компенсації, воно працює до якогось моменту, поки знову не починає, як то кажуть, боліти, нагнітати та обстановка, від якої нібито хотіли втекти, змінити компанію. Ось. Тому з точки зору, власне, чи добре, чи погано, тут дуже важко сказати. І знову ж таки, залежить, на яких умовах той чи інший кандидат приймає контрофер і залишається в компанії, який був. Бо якщо йде, наприклад, зміна проекту, можливо, людина тоді буде в виграші, бо компанія та ж, люди ті ж, але він йде на новий проект, йому дають нові можливості, йому дають нові перспективи. Знову ж таки, можна запитати, а чому тобі їх раніше не дали? Чому треба приходити з офером від іншої компанії, щоб тебе почули? Тому дуже багато, якби, моментів, аргументів, контраргументів щодо як одної позиції, так і другої. Завжди, в принципі, можна зрозуміти кандидата і компанію, тому що всі хочуть якось домовитися. Але можу сказати, що чому роблять контрофери компанії, як Світлана вже згадувала, тому що це набагато простіше, ніж знайти нову людину на ринку. Ринок зараз надзвичайно, я не знаю, активний, шалений, гарячий, я не знаю. І все в цьому роді. Тому поки ми почнемо процес, поки ми почнемо сорсинг кандидатів, проводити їх по етапах, поки ми дійдемо справді до фінального інтерв'ю і апрувалу зі сторони клієнта, це займе час. Відповідно, той час треба, щоб хтось якби вів проект, активно розробляв і виконував свої задачі. І набагато простіше просто додати більшу компенсацію, зрівняти з контрофером, ну, з офер, перепрошую, чи навіть дати ще більше, просто щоб людина залишилася. Часто пишуть, що коли людина залишається в компанії, їй там дають суперкласні умови, але десь там починають шукати, бо втрачається лояльність до цієї людини, оскільки вона один раз прийшла з офером зі сторони. Я зі свого досвіду не можу сказати, що це так, тому що зачасту буває, що людина, можливо, не хотіла, не знала, як сказати, що йому чи їй щось не подобається на проєкті, і просто через те пішла шукати на стороні, дивитися, що є на ринку. Але зазвичай в ідеалі, як то кажуть, в хорошому варіанті, як тільки щось не подобається, краще це попереджати зразу. І розуміти, чи твоя компанія може тобі запропонувати кращі умови, дати те, що ти очікуєш, аніж, як би це не звучало, морочити голову своєму менеджменту, щоб в тебе інші офери, давати надію іншій компанії, яка вже тебе чекає, все погодила і домовила. Ось, тому, в принципі, якось так. Теж не буду довго затягувати, передаю мікрофон далі, будемо раді відповідати на запитання, якщо будуть якісь конкретні. Коментар, Юра, якщо дозволите, до того, що сказала Мар'яна,
Зараз те, що ми бачимо, насправді не завжди виглядає тільки так, ніби як когось щось не влаштовує, він кудись пішов, з кимось поспілкувався і приніс офер, і от тоді наступає оцей торг. Хто дасть більше? В нас часто і густо, коли ми спілкуємося з нашими людьми у форматі one-to-one, вони зізнаються, що їх все влаштовує, але рекрутери зовнішні їх просто бомбардують фактично у всіх месенджерах якимись пропозиціями розглянути, і люди там відмовляються до якогось моменту, а потім в них спрацьовується цікавість дитяча, і вони кажуть, ну добре, давай поговоримо. Ну, а вже коли почали говорити, то там уже виявляється, ой, як цікаво, десь дають такі шалені гроші. І деякі, ну, наші співробітники виявляються не зовсім зручні ситуації для себе, бо, ну, це справді велика спокуса. Вони думали до цього моменту, що і так все добре, але що зробити з тою інформацією, яку вони отримали? І тоді, ну, більш зрілі, більш, ну, як mature, да, спеціалісти приходять до свого там менеджера і кажуть, слухай, власне, якби я і не проти, і все ж добре, але давай поговоримо про зарплату. Так, і ми радимо нашим людям так себе вести. Не приходити і не казати, все, я звільняюся, бо мені десь дали більше грошей. Ми, компанія, ми готові домовлятися. Ми навіть не сидимо і не чекаємо, поки хтось прийде з оферами. Я вам відверто скажу, як працює HR-сервіс. Раніше було достатньо робити огляд зарплат, бенчмарки так звані, раз в рік. І нам вистачало цього коридору, в якому ми намагалися знаходитися, фактично впродовж року, щоб люди залишалися задоволеними. Те, що зараз відбувається на ринку, ну, це не піддається ніякій логіці. Зарплати ростуть настільки стрімко, що не можна за цим вгнатися. Це вже не піврічний коридор, а навіть щоквартально ми не доганяємо. Того ми просимо своїх людей, що, будь ласка, приходьте, сідаємо і говоримо. Ми дивимося, як компанія, скільки ми можемо, що ми можемо запропонувати, і ми відверто кажемо, що ми не готові втрачати наших фахівців, тому що це експертиза. І я впевнена, що так поступає будь-яка компанія сьогодні на ринку. Ясно, дякую. Даш, можливо, в тебе є ще що додати про контрофери в цілому? Так, всім привіт. Мене звати Даша, я employer brand manager компанії Star. Немножко добавлю, наверное, про свой бэкграунд, чтобы аудитории было понятно, о чем и с какой экспертизой я буду говорить. Я также до того, как начала роль employer brand manager, проработала около 6 лет как IT-рекрутер, из них 4 года это в компании Star. Поэтому понимаю, о чем говорят коллеги. Опять-таки, спасибо, что пригласили на такую интересную дискуссию. Контр-офер – это всегда горячая тема для компании, особенно в текущих реалиях, когда ты, что мы наблюдаем на рынке. На самом деле, мне интересно послушать и подискутировать, возможно, где-то, в том числе с техническими экспертами, услышать мнение по поводу, что мотивирует людей, да, то есть с той стороны ходить и получать эти контр-офферы, потому что то, что вот проговорили уже коллеги, там, не буду повторяться и про время, ресурсы компании со всех сторон, все-таки посмотреть на проблематику контр-оффера глубже, да, то есть что-то стоит за этой мотивацией, и сейчас задача любой компании создать такие условия, чтобы снизить риски того, что, в принципе, компания теряет кадры. Поэтому вот, наверное, так. Окей. Мы поговорили вот конкретно о моменте, когда компания пытается нанять человека, и этот человек говорит «нет», потому что получает контр-оффер. Но были ли, может, у вас случаи, когда вы, ну, вам приходилось инициировать контр-оффер, и насколько это было успешно? Момент про то, что по статистике там не больше полгода такие люди работают, но в своей пиар-книге Netflix они писали о том, что они, наоборот, мотивируют своих людей ходить на собеседование, и таким образом они узнают, собственно, конъюнктуру рынка и как рынок выглядит, и у них это все достаточно открыто. Можете ли что-то вот рассказать,
как с точки зрения компании, которая дает контр-офер, а не как компания, которая теряет в найме из-за того, что контр-офер дали другие? Звичайно, це розповсюджена практика, особливо сьогодні, і ми маємо, я особисто маю з цим досвід. Самий останній кейс, на жаль, він не такий позитивний, має результат для нас, як для компанії, але дуже показовий, я готова ним поділитися. Один із наших розробників прийшов і сказав, що він звільняється. Так як я вам кажу, що у нас прямо війна за таланти, от, ми, ясне діло, всі включилися на всіх рівнях менеджменту, причому не тільки в Україні. І це завжди питання часу, тому тут не можна відкладати це, давай з тобою там до слідуючого тижня. Це все повинно відбуватися дуже стрімко, максимально, наскільки це можливо. Тому всі апрували треба зібрати стосовно того, до якої верхньої планки і, власне, що окрім там підвищення зарплати, ще проговорити з менеджером, які кар'єрні перспективи, який професійний рост. Тобто тут по всім напрямкам одразу дослідження проводяться, і ми приходимо до людини і пропонуємо їй, власне, ту саму суму, що в офері зазначено. Наш співробітник зрадів такій перспективі і відмовився від офера, пояснив, що він залишається в компанії, тому що він отримав те саме тут на місці і нікуди не збирається, на що наші конкуренти додали зверху ще невелику суму і в вигляді бонусів, і в вигляді добавки до зарплати. І так, як наш співробітник мав іпотеку, і в нього молода сім'я, і все таке інше, він прийшов і сказав, ви знаєте, вони от ще дали більше. Ну, і в цей момент, скажімо так, нам, як компанії, не сподобалося таке відношення, тому що ми вже пішли йому на зустріч, дуже кардинально підняли йому зарплату, і, власне, оцей торг на а ще $300 зверху виглядало, ну, вже, як, знаєте, пальці в двері, вибачте за таке порівняння, за таку метафору, ну, це вже було не по-дорослому. Ну, і ми прийняли для себе рішення, що, мабуть, у нас все-таки цінності трошки розділяються з цією людиною, ми готові відпустити його. Так що отакий був досвід. Були досвіди, ті, які закінчилися успішно для нас, ці люди і далі працюють в компанії і тішаться з того, що вони не пішли. Але це, мені здається, залежить від того, в кожному конкретному випадку треба дивитися, що за компанія, що пропонували, які фідбеки людина потім почитала про свого потенційного, наприклад, менеджера, чи команду, чи компанію взагалі. Але є різні ситуації. Окей, спасибо большое. Мар'яна, Даша, є у вас що додати? Ну, якщо поділитися навіть останнім кейсом, коли ми як компанія робили контр-офер, це був насправді буквально, можливо, місяць тому. На щастя, все було успішно для нас, тобто людина залишилася з нами. Ну, тут я би сказала так, немає якоїсь однозначної статистики, чому людина пішла і там в іншу компанію співбесідуватися, чи чому не пішла і так далі. Це все дуже індивідуально і, ну, я би сказала, не можеш там 100% всіх, знаєте, якось однаково ділити. В нашому випадку ситуація була наступна. В розробника закінчувався проект. В нас є бенч, звичайно, ми йому шукали інший, і поки ми йому пропонували там декілька проєктів на вибір, і поки він між ними вибирав, він встиг поспілкуватися із іншою компанією, яка йому запропонувала офер на суму більшу, ніж він на той час мав у нас, хоча в нас теж стабільно є перегляди 2 рази в рік. Але от йому зразу дають готовий офер на більшу суму, і вроді би має бути цікаво. Але там не обіцяли, який буде проєкт, тобто він мав прийняти офер на більшу суму за стандартним плюс-мінус соцпакетом і з такою умовою, що, ну, побачиш, який буде проект. Тобто не було там такої якоїсь стабільності, можливо, тому якраз нам і вдалося його втримати, тому що ми йому дали, скажу чесно, більшу суму, ніж запропонувала інша компанія, а це теж важливо. Плюс він реально дуже такий лояльний розробник, він у нас давно працює.
Це теж зіграло роль, тому що всіх знає, дуже класні стосунки з менеджментом, зі всім. І він пішов на дійсно класний проект в плані розвитку, в плані технологій, в плані взагалі доменної області і того, що йому цікаво. Тому, власне, скажімо так, зійшлися всі зірки, але таке буває не кожен раз. І як уже сказала Світлана, я повністю підтримую, коли який би там класний не був розробник і на якому би він рахунку не був в компанії, коли починається уже забагато оцих торгів, а мені там дали стільки, а ви дайте стільки, а мені вже дали ще більше, воно, мені здається, вже так, компанію, яка дає офер, і вже навіть компанію, яка дає контрофер, заставляє задуматись. Тому що він може через пару місяців прийти з іншими оферами від ще якоїсь іншої компанії, тому що справді зараз рекрутери, ну і просто компанії засипають розробників зі всіх сторін пропозиціями. Тобто пропозицій надзвичайно багато, і все одно знайдеться хтось, хто може щось там пообіцяти більше, дати більше. Чи це справдиться потім, це вже інше питання. А якщо конкретно про наш випадок, в нас все завершилось добре. Знову ж таки, це було підвищення компенсації, це був новий проект, який подобається по всіх параметрах розробнику. Тому все і зійшлось. Напевно, тут найкраще розбивати кожен кейс кастомно, я б так сказала. Бо важко всіх під одне рівняти. І знову ж таки, хочу ще доповнити Мар'яну. Ми завжди намагаємося з людиною спокійно поговорити, коли вони приносять нам офери, і спитати, і або показати людині щось більше, ніж гроші. Зрозуміти, до чого прагне людина, які в неї цілі, скажімо так, більш довгосрочні. І часто, я не скажу, що кожного разу, але це дійсно не про гроші. Тоді ми намагаємося зробити якісь зміни в структурі команди, перевести людину в іншу команду, знайти її роботу на іншому проєкті і так далі. Повністю підтримую, можливо, так якось звучало, ніби я лише про гроші, але насправді ні, це максимально сукупність всіх складових. Проєкт, стек, розвиток, ті ж гроші, але це має бути дійсно все сукупно, що людина залишилася. Ну, або ж, знову ж таки, щоб пішла, бо їй там перспективи виглядають краще в всіх планах, взявши все докупи. Даш, у тебе є що-нибудь добавить? Я думаю, що коллеги вже много розказали про свій опыт. Я можу поділитися тільки тим, як ми працюємо з контроферами в старі, да? Тобто, в принципі, як це виглядає. Понятно, що ми з ними сталкиваємося. В последнее время тоже достаточно часто. Тут как бы, рецепта какого-то универсального тоже нету. Все очень индивидуально, нужно рассматривать какой-то конкретный кейс. Почему человек изначально к нам не пришел, допустим, пообщаться до того, как он получил этот контр-оффер? Если он его получил, да, то есть мы стараемся выстраивать прямой, честный диалог, да, о том, что, окей, у тебя в офере есть А, Б, С. Мы как компания можем предложить тебе взамен А, Б, С, говорим честно, нет. И человек уже принимает решение, насколько этот контр-оффер, например, ему подходит, если мы не можем предложить какие-то условия или какие-то вещи лучше, чем в оффере с рынка. Что важно еще здесь, это в том, что в нашей компании мы, по моим наблюдениям, как я вижу, работает наша команда people-партнеров, не устраиваем тоже вот торги, да, когда там перебиваем контр-офферы, там, вы $100, мы $100 и так далее. Да? То есть для нас очень важна эта культура и какая-то осознанность самого специалиста, который с нами работает, и что конкретно он хочет, почему он выходит на рынок, и что его не устраивает, допустим, в текущих условиях, что ему хочется изменить. Иногда, да, приходится прощаться, отпускать человека на рынок, но при этом наши двери часто открыты остаются. И как показывает практика, что это очень классная статистика, у нас очень много ребят, которые приняли в какой-то момент решение выйти на рынок, все-таки посмотреть, что же там, даже если это какие-то были условия финансовые лучше, все-таки часто через какой-то период времени возвращаются обратно в компанию. Не так давно у нас вот был кейс, когда один из лидирующих да, там, инженеров, лид-инженер покинул компанию, он получил контр-оффер на достаточно значительную сумму выше, чем на тот момент его текущая зарплата, при этом вернулся в компанию буквально через месяц. Напомнила немного этот шутку о том, чтобы что для того, чтобы получить повышение в Microsoft, надо перейти в Amazon и потом вернуться в Microsoft через 2 года. Мы говорили, что контр-офферы — это не только про деньги,
А вот как понять, что необходимо, ну, что конкретно необходимо сотруднику? Это обычно какой-то все еще какой-то стандартный пакет, или же при подготовке контр-оффера это идет работа там с непосредственным менеджером, с непосредственным начальником человека, чтобы понять, что же не так? Как это обычно происходит? Як правило, це більше робота безпосередньо з самою людиною або з людиною і з його менеджером. Але частіше в моєму досвіді це такий от one-on-one, да, відвертий, де тільки там HR і людина, або менеджер і розробник, в якого на руках офер є. І вони сідають і дивляться, допоки можна тут, в нашій компанії, що ще може людина навчитися, до чого вона може тут досягнути, яке бачення у її менеджера, які бажання, куди можна ще розвиватися паралельно, наприклад, так? Не обов'язково горизонтальний ріст чи вертикальний. Є люди, які хочуть поміняти взагалі принципову професію, і в нас теж є такі можливості. І тоді, якщо треба, залучають HR до такої розмови, щоб подивитися з точки зору компанії цей вектор, куди, чи є така можливість, чи немає. Домовляємося про якісь конкретні кроки стосовно того, що буде робити компанія, що буде робити людина, в якій перспективі і так далі. Що на виході очікуємо ми, що отримує людина. І все, якщо ми домовилися по рукам, питання знято. Можу додати, що мені здається, це вже у всіх компаніях є стабільні one-on-one з розробниками, і це насправді такий найкращий момент, найкращий процес, скажімо так, щоб чекати настрій людини на проєкті, в його конкретних обов'язках, ролі і так далі. І, власне, тільки відчувається, що десь хтось не до кінця задоволений там чи обов'язками, чи стеком, ну, будь-чим, то про це треба одразу говорити, щоб потім не доходило, що не подобається. В один момент думаєш, та все, це не те, що мені треба, я хочу зовсім інше, але ти не висловив якісь побажання, що я хочу змінити оце і оце, і тоді буде все класно. Тобто, треба максимально відверто казати все, що не подобається, все, що ти хочеш отримати, все, що хочеш в плані нових можливостей, обов'язків, розвитку, росту. Як то кажуть, поки ти не скажеш, що ти хочеш, ми не можемо догадатися, як компанія, як саме ти хочеш розвиватися. І часто буває, що от людина працює на проєкті, вроді все нормально, але не розказує, як саме хоче розвиватися, і думає, що в неї цієї можливості немає. Вона просто в силу якихось обставин не знає, що ми будемо тільки раді, якщо ти, допустимо, станеш ментором і почнеш вчити когось іншого. Тому максимально розказувати все, що ти хочеш робити, все, що тобі подобається, не подобається. І чим, як то кажуть, відвертіше поговорити і зрозуміти, хто що може дати, наскільки збігаються ці якісь очікування, побажання людини і компанії, тим простіше потім домовитися і взагалі зрозуміти, чи там треба йти шукати щось інше, чи не треба, чи тут максимально є все, що ти хочеш в твоїй компанії, просто ти не знав банально про ті чи інші перспективи. Ось, тому да, я підтримую Світлану в плані one-on-one, це дуже важливо, і підключаються іноді всі, і менеджери, і там деколи навіть клієнти можуть говорити, але, звісно, стараюся до такого клієнтів не долучати, це хіба якщо якісь внутрішні клієнти. А менеджмент, то без проблем, може теж доповнити, дати якісь нові лінії розвитку, тому так. Я хочу тут підтримати ще Мар'яну і Світлану по поводу one-on-one і додати о тому, що компаниям, как по мне, еще также нужно фокусироваться на работе с менеджерами и учить менеджеров вот этой эмпатии и готовности слушать солиста, да, потому что одно дело это когда one-on-one проходит для галочки. Тут также еще важно научить человека слышать второго человека и действительно понимать заранее вот эти моменты, потому что не все могут прямо сказать о том, что что-то не устраивает, или не всегда человек до конца может сам понимать, в какую сторону хочет развиваться, и мне кажется, что здесь задача уже больше менеджера помочь выявить эти потребности, да, до того, пока человек придет в компанию с контр-оффером. Дякую, Даша. І ще є такий момент, теж, я думаю, варто про це поговорити. Дуже часто, якщо людина оверлодить там на проєкті, в них реліз за релізом, вони працюють в досить такому напруженому темпі і так далі, а людина сама по собі відповідальна,
то може статися момент, коли вона навіть не помітить, наступає цей момент вигорання. Людина просто виснажилася, можливо, їй треба відпустка, їй треба відпочинок, десь там recharge the batteries. А в цей момент на неї виходить якась інша компанія з іншим офером, і співробітник може подумати, що ось воно велике спасіння. Я так тут втомився, а там от мені пропонують щось інше, і він попадає в іншу дуже стресову ситуацію, тому що робота в новій компанії, як сказала Мар'яна, вимагає теж дуже багато зусиль для того, щоб побудувати нову довіру, вибудувати стосунки з командою, зрозуміти всі ті процеси, як все йде в компанії. Це правда, дуже вимагає багато ресурсів. І якщо накладається це все, нова ситуація на емоційний стан, в якому людина вже вигорівша, як головешка, то це може мати дуже-дуже негативні наслідки, чим треба до лікарів звертатися і відновлюватися дуже-дуже довго. Того на таких вантуванах, коли людина приходить з офером, чи навіть не з офером, а просто на наших регулярних вантуванах, HR намагаються зрозуміти, а як взагалі атмосфера в команді, наскільки задачі, їх багато, чи їх мало, чи цікаво людині, чи не цікаво, і так далі. І якщо ми, як HR, бачимо, що є якийсь ризик, повірте, наша робота – сигналізувати, зупинити, допомогти, звернути увагу у людини на це, домовитися з нею про те, щоб вона взяла відпустку. Дуже часто ми самі докладаємо максимум зусиль, щоб заставити людей відпочивати, бо ж є такі, що думають, що без них все розвалиться в компанії, але, на жаль, приходиться їм пояснювати, що їхнє здоров'я для компанії важливіше і нічого не розвалиться. Там хтось в команді може підставити плече, і ми справимося. Ясно. Спасибо большое. Вопроси ще по поводу... тобто, понятно, що це дуже важливо слідити вообще за состоянием людей і о том, як вони чувствують себе в компанії. І це, кстати, дуже класно, що культура one-on-one-ов вже... вообще нормальная практика, потому что я помню еще не так много лет назад на конференциях по типу DevOps Days эти практики, они прям преподносились со сцены как что-то, что нужно вводить, иначе у вас не будет правильной культуры. И это очень приятно, что сейчас это как само собой разумеющееся. Просто еще такой, я вот упоминал вскользь книжку нетфликсовскую, и у них, собственно, что наделало шума больше всего в Netflix, о том, что у них есть так называемый Keeper's Test. У них, конечно, это все в очень такой агрессивной манере, как Netflix это описывает, что у них есть вопрос, который каждый менеджер должен себе задать. То есть, если ко мне приходит этот человек там завтра или сегодня и говорит, что получил оффер из другой компании, буду ли я за него бороться? Буду ли я предлагать контр-оффер, там, идти выбивать лучшие условия для этого человека или нет? И Netflix прям возводит такую штуку, как, не то чтобы в абсолют, но у них это прям работает как мерила успеха сотрудников, грубо говоря, они в своей книжке говорят, что если менеджер отвечает, что нет, я не буду бороться за этого сотрудника, то такого сотрудника нужно уволить. Я не думаю, что имеет смысл сейчас там давать какие-либо оценки тому, как работает Netflix, это их дело, но как действительно, как определить, нужно ли бороться за сотрудника? Какая вообще здесь практика? То есть или бороться за всех, потому что рынок достаточно небольшой, или же это как-то на откуп менеджеру, когда менеджер поднимает вопрос и говорит, вот у нас хочет уходить человек, давайте что-то делать. Как это вообще происходит? Буває по-різному. Деяким менеджерам треба пояснювати, що треба боротися за людину, тому що вони думають, що стоять на вулиці черги, і всі хочуть працювати саме у нього в команді. І тоді ми довго йому пояснюємо, чому для компанії важливіше зберегти саме конкретно цю людину. Це питання розвитку менеджерів, то, про що Даша говорила, що розвивати не тільки їх емпатію, а взагалі їхні managerial skills.
і дивитися на тим, як вони співпрацюють з людьми, чи вони, власне, менеджери, чи вони просто номінально поставлені керівники. Да, їх теж не навчають бути менеджерами. А це, ну, скажімо так, дуже непроста робота, і вона не всім підходить. Але відповідаючи, Юре, на ваше питання, чи за всіх боротися, я б сказала, що не за всіх. Не за всіх, причому по різним критеріям. І кожний окремо випадок треба дуже прискіпливо дивитися, як людина давно в компанії, що вона робить для компанії, яку мається на увазі, яку роботу, да? Наскільки важлива конкретно та робота чи та ділянка, за яку відповідає ця людина. Чи може цю роботу робити хтось інший? Чи можна ці функції розподілити між іншими членами команди? І чи буде ця нагрузка допустима? Плюс, як швидко, якщо ця людина піде, як швидко ми зможемо знайти заміну? І от сукупність оцих всіх факторів, власне, є відповіддю на питання, треба боротися за цю людину чи не треба. Люди різні приходять в компанію, да? В кожної компанії є своє ДНК. І як би ми сильно не намагалися підбирати людей, які відповідають цінностям нашої компанії, і так в різних компаніях, часом буває, що до нас приходять люди трошки з іншою культурою. І ми просто не підходимо один одному ціннісно. І того, коли цей розрив стається, коли ця людина приймає рішення йти, я вважаю, що це хороше рішення. І в таких випадках підтримую і вважаю, що це не болісне розставання. Мне хочется поддержать Светлану по поводу культурного аспекта. Мне кажется, что это один из самых важных моментов, да, то есть смотреть на то, как человек дополняет культуру компании, да, то есть как он ее разнообразивает, делает ее еще более сильнее, или он влияет на культуру каким-то образом разрушительно только по той причине, что может не разделять какие-то ценности. И второй момент, это все-таки вот, отвечая Юре на твой вопрос про то, как менеджер, да, смотрит, прощаться, не прощаться с человеком, мне кажется, здесь нужно еще оценивать такой фактор, как сколько ресурсов уходит на удержание этого человека, да, помимо там аспектов, которые Светлана упомянула, но еще такие факты, как сколько раз тоже с конкретным человеком проводил такую беседу, да, то есть как часто такой человек приходит с этим контр-оффером, то есть как много эфорта приходится менеджеру уделять на этот кейс, тоже, мне кажется, важно оценивать при рішення, що робити в конкретному випадку. Хочу додати, що справді, як на мене, не за всіх варто боротися. Знову ж таки, треба дивитися на лояльність людини до компанії. Якщо він там, як щойно Даша казала, третій раз, не знаю, за рік приходить з іншим офером, то, напевно, так і буде продовжуватися. Це просто буде тягнути ресурси зі всіх, і буде історія повторятися знову і знову. Знову ж таки, я би казала, що ще культура – це теж надзвичайно важливо, але мені здається, що в кожному конкретному випадку також і дивляться на перформанс людини, наскільки це key person on the project і так далі. Тому що якщо відверто людина там, скажімо так, не то, що не рок-стар, а от так, середненька працює, або, можливо, навіть нижче середнього, то, можливо, просто дійсно варто дозволити піти, скажімо так, не утримуючи якимись там супернадзвичайними позиціями, бо якщо вона завжди працювала посередньо, то питання, наскільки взагалі вона ключова і в плані якості виконання роботи, і в плані підтримання взагалі корпоративної культури, такого загального фіту в компанії. Абсолютно. Погоджуюся з колегами. І у нас був випадок, коли людина була, ну, дуже токсична, вона випромінювала такі негативні емоції, вона була незадоволена всім і завжди. Просто по природі своїй вона така була, і це впливало на загальний настрій всієї команди того, коли людина сказала, що вона від нас іде, то там перехрестилася вся команда, і ми видихнули і подумали, що так буде краще для всіх. Тому, да, треба дивитися на всі фактори, на
те, чи ключова людина, чи важливу роботу вона робить, чи лояльна вона, як вона взаємодіє з колегами, і приймати рішення, утримувати чи не утримувати. Спасибо. Да, я думаю, это очень, кстати, интересная тема, действительно, как работать с такими людьми, но я думаю, что лучше сейчас ее пока так припрятать, возможно, какую-нибудь из дальнейших говорилок приведем. У нас, я, кстати, вижу так, первый вопрос из зала. Виктор, сейчас я размьючиваю, и вот можно говорить. А вот вопрос, сколько раз, ну, говорят, вот там много усилий на удержание, мало, а можно как-то это квантифицировать? Много – это сколько? Раз в год приходить с контр-оффером на годовое ревью, или раз в 3 года, или раз в полгода? Какое-то вот определение «много» и «мало». Віктор, я би, мабуть, вас запитала, а приходити з контр-оффером, чтобы что? Чтобы аргумент, сколько я стою на рынке. Ну, как бы вопрос, да? То есть я хочу повышение. Отлично. С чего ты решил, что ты хочешь повышение, и оно сколько стоит, да? Ну, вот пример. Я делаю 1, 2, 3, 4. И за это хорошо. Да, в инших Да. Мне платят, к примеру, там в 2 раза больше. Что я могу сделать в этой компании, чтобы получить эту же цифру? Дуже правильно, саме так і треба говорити з вашим менеджером. Єдиний нюанс, у всіх компаніях є своя політика щодо винагороди. В одних компаніях це річний перегляд зарплат, і зарплати піднімають раз в рік. Неважливо, літом чи в січні, але є певні стандарти роботи, як працює ваша компанія. І ви просто можете піти до свого HR чи до свого менеджера і запитати, а як працює це у вас? Я знаю компанії, де немає таких стандартів роботи, і до них ходять кожного місяця, кожного квартала. Я не знаю, як такі компанії справляються з своїми бюджетами, де вони їх беруть і як вони моніторять це все. Мені здається, це трошки неправильно ні з боку бізнесу, ні з боку людей, того, що люди не розуміють, на що можна розраховувати, як це працює, це не прозоро і так далі. Але я би вам радила поговорити з вашим менеджером чи з вашим HR, щоб вам пояснили, як прийнято саме у вас в компанії. Але той аргумент, який ви привели, що у вас є такі знання, такий досвід, ви робите таку-то роботу, і за цю роботу зараз на ринку вам готові дати таку-то суму. І що треба зробити тут, на вашому місці, в цій компанії, аби отримати таку саму зарплату? Я би радила вам саме так поговорити. Я теж, в принципі, згідно з Світланою, треба спитатись, чи взагалі реально мені отримувати таке. І якщо так, то що мені зробити? Знову ж таки, якщо в компанії стабільно раз в рік чи 2 рази в рік проходять performance evaluation review, відповідно йде збільшення компенсації, то питання тоді, да, наскільки поміж тих 2 рази в рік ви ще приходите з іншими якимись контр-офферами, то ну, питання. Дуже багато компенсації підняття виходить, і, власне, наскільки воно відповідає тим навичкам, скілам, тому скопу роботи, який ви виконуєте. Я не спорю, завжди знайдеться якась компанія, яка зможе дати більше, тому що так є, компанії різні, все дуже залежить, але питання в тому, скажімо так, от ви прийдете, ви отримаєте контр-оффер, через скільки ви захочете знову прийти з контр-оффером, крім того, що вам все одно піднімлять, чи буде оце повторятись? Я б ще 5 копійок додав, якщо можна. Да-да, звісно. Так, можливо, це вже говорили, я трохи середини заджойнився, але така міні-порада, як практикуючого Деопса, що більшість працює на великих аутсорс-компаніях. Якщо ви працюєте десь на кшталт PAM, SoftServe, GlobalLogic і так далі, буває, що ви переходите з одного проєкту на інший, і
звісно, все дуже залежить, але часто це сприймається як перехід на, ну, майже як зовнішній кандидат, просто тобі легше пройти інтерв'юшку на цей внутрішній проєкт інший. І це якраз дуже гарна можливість, щоб переглянути ЗП, тому що на поточному проєкті часто важко це дається, тому що підписаний контракт з клієнтом на тебе, і є певна маржа фірми на тебе, і відповідно, це вони якби свою маржу урізають. Ну, само собі, що інколи є домовленості з клієнтом, що є перегляди, але це завжди ніби чуть-чуть важче зазвичай йде. А от оцей перехід ніби на інший проєкт всередині одної компанії, це часто є можливість, яку люди, по тому, що я бачу, недооцінюють. Вони часто переходять на те саме. Хоча це якраз такий гарний момент, який можна зловити. Дуже правильно, Павло, ви порадили. Дійсно, в великих аутсорсах складніше отримати перегляд зарплат, ніж, наприклад, у нас там в продуктових компаніях. Але от такий перехід з проєкту на проєкт, він дуже релевантний. Тому що він тягне за собою перегляди зарплати. Тут хочеться додати, що по поводу переходу з проєктів на проєкт, іноді сама зміна проєкту, да, там, без підняття навіть зарплати, тому що чому-то ми зараз говоримо про контр-офер, як тільки матеріальну составляючу. Хоча в контр-офері, по суті, може бути кілька компонентів, які заставляють чоловіка прийняти або не прийняти. Да, це не завжди можуть бути гроші. І іноді сам по собі факт переходу з проєкту на проєкт, це може бути возможностью, в принципе, что-либо сменить, тоже как часть какого-то контрпредложения может выступать. Тут еще немножко могу добавить из опыта на больших галерах, украинских, не только. Там есть поставленные процессы performance review, соответственно, каждому рангу. И в этом плане как раз проще на них выбивать, чем в некоторых непродуктовых, потому что шкала прозрачная, критерии прозрачные, да? Ну, есть, конечно, определенная вилка. И, к счастью, они не злоупотребляют. Работать в нашей компании большая честь, чем иногда злоупотребляют продукты. Причем, что интересно, так называемые продуктовые компании почему-то этим особо злоупотребляют в Восточной Европе. А в той же Западной Европе либо в Северной Америке продуктовая компания, наоборот, платит больше, чем любая галера либо аутсорс в среднем. И вот этого и скидки за то, что работать в нашей компании большая честь, она больше специфична для конкретных мест. И вот интересно, откуда взялся этот перекос, что в продукте почему-то надо платить меньше. Я б сказала навпаки, завжди в продуктових компаніях більше зарплати, ніж в великих аутсорсах. Я думаю, что тему, у кого больше, меньше зарплаты, просто не успеем сейчас это все проговорить, плюс я думаю, что тоже очень сильно зависит от компании, от финансирования, от проекта и так далее. У нас, в принципі, остався один последній вопрос із зала, який звучить так. Чи ок відмовитись від оферу після його підписання? До фактичної дати старту роботи з клієнтом компанія ще не погодила. Чи діють якісь юридичні обмеження? Тобто, да, інтересує етична сторона вопроса і юридична сторона вопроса, можливо, ви щось знаєте. Я можу відповісти. Я працювала в великому аутсорсі, зараз я працюю в продуктовій компанії. Ніяких юридичних наслідків це немає, це перше. Етична сторона. Я вважаю, що краще відмовитися від оферу, не почавши працювати, не дати якоїсь обіцянки компанії, ніж прийти на роботу і звільнитися після того, як в тебе відкриті всі credentials, там, я не знаю, на тебе зробили ставки, тобі вже заасайнили там кучу проєктів, тасків, всього на світі. І тут через тиждень ти зрозумів, що скучаєш по, я не знаю, виду з вікна або по своїй команді, або це був невірний вибір і так далі. Того краще, якщо є розуміння, що це була помилка, признати це, вибачитися і сказати, що далі рухатися ви не будете в цьому напрямку. Але, знову ж таки, ніяких юридичних наслідків це немає. Да, я теж думаю, краще, якщо я як кандидат розумію, що точно не хочу, і це було, можливо, якесь імпульсивне чи завчасне рішення, то краще до початку, тому що, тим більше, в питанні було, якщо клієнт ще нічого не заапрувив, не погодив, тобто, по суті, клієнт ще не знає, що там якийсь Вася чи Ігор прийде на проєкт. Це буде трошки простіше, по суті, для компанії знайти заміну. І
все правильно, Світлана дуже правильно сказала, тому що почнеться онбординг, дадуть в більшості випадків, дають якогось ментора, який тратить свій час, який вчить тебе, а ти просто, ну, тобто потім всі зусилля йдуть в нікуди, і це достатньо багато зусиль, як, знову ж таки, і HR-ів, які роблять онбординг, всі процеси, так і технічних спеціалістів, які допомагають зайти на проєкт і так далі. Тому мені теж здається, що якщо є 100% розуміння, що це було якесь неправильне рішення, то краще там вибачитись, пояснити ситуацію, але це буде краще, ніж приходити на тиждень чи навіть на місяць, або, не знаю, чи в когось бувають такі ідеї, типу прийти спеціально погано перформувати, щоб тебе самого попросили піти. От. Але мені здається, що у мене був і такий випадок, насправді. Коли кандидат прийшов, почав працювати, а через три дні сказав, що захворів, потім, це реальна історія життя, це прям, не знаю, з одного боку дуже смішно, а з другого дуже печально. А потім він просто пропав. От пропав через три дні роботи, в нього не могли додзвонитися, потім, коли додзвонилися, то трубку взяв нібито брат, сказав, що цього QA побили, він в лікарні, не знати, коли буде, працювати не зможе, ну, просто потім на різних ресурсах побачили, що він шукає нову роботу. Але це було максимально якось дивно, і взагалі це був перший єдиний такий досвід в моїй практиці, тому краще по-людськи пояснити, що це не те, що я сподівався, ніж якось так по-смішному, навіть, я б сказала, себе виставляти. Ми взагалі намагаємося прощатися з людьми на хорошій ноті, завжди, не дивлячись на те, наскільки це болюче питання для компанії, коли навіть йдуть ключові люди. Тому що, як Даша зазначила, дуже часто до нас повертаються люди. Вони пішли, десь попрацювали, спробували щось інше, потім приходять і ще довго і щасливо працюють у нас. Ми завжди тому дуже-дуже раді. Крім того, коли люди йдуть з компанії, вони несуть з собою певну інформацію про культуру компанії, про команду, про людей, які з ними там працювали. І це дуже цінно насправді, і ми цінуємо це і бережемо у нас в компанії. Підтримую повністю, стараємося, ну, як можна приємніше, скажімо так, чи так можна це назвати, попрощатися з людиною, бо ніхто не знає, як то кажуть, як повернеться доля, і часто, дуже часто, справді, повертаються там через одну компанію, через дві, через рік, якби там це не було розтягнуто в часі, але набагато приємніше взяти людину, яку ти вже знаєш, і справді вони з задоволенням, як вони, так і ми, продовжуємо співпрацю навіть через деякий час. От, а те, яку людина потім транслює інформацію, звісно, вона і ділиться фідбеком. Як би, не знаю, не було банально, але цей IT-світ дуже насправді тісний. І десь хтось когось знає, може розказати якийсь фідбек, і чим на позитивнішій ноті навіть відбувається прощання, то тим, мені здається, краще потім фідбеки. Слушай, колег, думаю о том, що як здорово, що всі ми знаходимося на одній волні, тому що теж вважаю, що краще заранее предупредить, чем прийти и страдать, да, там, на проекте, который не нравится, либо по каким-то причинам, по которым захотелось в какой-то момент отказаться от этого контр-оффера, не контр-оффера, а оффера, да, там, неважно. Хочется дать совет, что в любом случае, перед тем, как подписывать любые документы, внимательно с ними ознакомливаться. Спасибо, да, такой хороший очень совет, в принципе, по жизни. Как человек, который живет в Германии, я прям полностью согласен. Спасибо вам большое. Я еще раз хочу поблагодарить вас за ваше время, за то, что вы пришли, за то, что вы поделились своими историями, рассказали про контр-офферы, пообщались с нами. Еще раз спасибо вам большое, что пришли. Спасибо.